Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Раді вітати, друзі. 12:15 на студійних годинниках Українського радіо Запоріжжя. А отже, стартує телерадіопроєкт «Між нами». В студії Юлія Сафронова та Поліна Снєжна. Запрошуємо вас долучатися до нашої програми. Вітаємо, друзі. Бажаємо доброго, приємного дня. Обов'язково долучайтеся, тому що сьогодні у програмі говоритимемо про Стамбульську конвенцію. Дійсно, долучайтеся. Це ви можете зробити як на сайті zp.suspilne.media, на Facebook-платформі «Суспільне Запоріжжя». Окрім того, є YouTube-сторінка, де ви можете дивитися нас, а також писати коментарі на студійний вайбер 095-92-00-356. Все це для того, аби поставити запитання нашій гості, з якою ми вас познайомимо трішечки пізніше. А починаємо традиційно з невеликого блоку новин. У Запоріжжі відкрили ще один пункт гарячого харчування для безпритульних. Цього року на харчування цієї категорії громадян із бюджету було направлено понад 115 тисяч гривень. Про це повідомляє прес-служба Запорізької міськради. Пункти гарячого харчування розпочали роботи у листопаді цього року в Олександрівському, Дніпровському та Комунарському районах. А з грудня такий пункт відкрився і у Заводському районі. Робота пунктів харчування організовується управлінням соціального захисту населення Запорізької міської ради по районах відповідно до встановленого графіку і продовжиться в січні та лютому 2022 року. У Запоріжжі змінять графік роботи громадського транспорту. У новорічну ніч він курсуватиме довше, ніж зазвичай. Як повідомили в прес-службі міськради, в ніч з 31 грудня на 1 січня відбудуться зміни у роботі громадського транспорту. У цей час він працюватиме довше, пообіцяли в мерії, і те, що весь громадський транспорт, маршрутки, муніципальний транспорт працюватиме до 2 години ночі. До свого звичного графіку весь громадський транспорт повернеться вже о 5 годині 1 січня. І це була остання новина на цю мить. Далі переходимо до нашої теми. 16 грудня депутати Запорізької обласної ради підтримали звернення до Верховної Ради щодо недопущення ратифікації Стамбульської конвенції та про необхідність захисту традиційних сімейних цінностей на основі християнської етики. Таке рішення вони ухвалили під час 7-ї позачергової сесії облради 16 грудня. За проголосували 49 з 78 народних обранців, зареєстрованих в сесійній залі. Проєкт рішення подав депутат від фракції «Опозиційна платформа за життя» Олексій Кравчун. Згідно з текстом звернення, Стамбульська конвенція, цитую, легалізує і запроваджує поняття, що руйнують традиційні погляди на сім'ю і людство як спільноту чоловіків та жінок. Зокрема, автори зазначають, що запровадження терміну «гендер» розмиває поняття «статей». Також у зверненні йдеться про те, що поняття традиції, культури та релігії в конвенції згадані лише як загрози при ігноруванні їхніх позитивних впливів. При цьому в документі зазначається про необхідність вживати дієвих заходів для протидії домашньому насильству. Причини звернення прокоментував в Суспільному Запоріжжя голова фракції «Опозиційна платформа за життя» в обласній раді Сергій Кальцев. Около 50 чоловік із 78 присутствуючих в залі проголосувало за зберігання традиційних сімейних цінностей. Но более 20 чоловік в залі не голосувало. Уверен в том, что большинство из них как бы традиционной ориентации, но получив разнарядку от партии не голосовать, они таким образом проявили свою позицию, направленную на разрушение семейных ценностей, где мальчик в школе может быть с мальчиком, девочка может быть с девочкой, там появляется какое-то непонятное «оно». Мальчик может зайти в женский туалет, девочка, которая считает себя мальчиком, может зайти в мужской туалет. Но это дети от 6-7 лет, в которых не сформирована психика, которые много не понимают, не разбираются, а их развращают с такого возраста. То есть реально я понимаю, что из нас делают общество людей, которых просто лишают традиционных ценностей, не просто семейных, моральных и других. Но, а таким обществом очень легко управлять. Человек без ценностей – это никто с фамилией никак.
Ми слухали пояснення, чому, власне, опозиційний блок «Платформа за життя» подала таку заяву, пояснював Сергій Кальцев. Чи важлива ратифікація Стамбульської конвенції для запоріжців і чому такі різні погляди на її ратифікацію маємо на сьогодні? Про це розпитаємо нашу сьогоднішню гостю, координаторку громадської організації «Інсайт», членкиню громадської ініціативи «Марш за жінок» Наталію Лобач, яка з нами в студії. Добрий день. Вітаю. Вітаємо вас. Але перш ніж перейдемо до нашої розмови, пропонуємо послухати ще таку довідку про хронологію подій щодо Стамбульської конвенції. 2011 року Комітет міністрів Ради Європи ухвалив Стамбульську конвенцію про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами. Туреччина стала першою країною, яка ратифікувала цей документ. Після неї конвенцію підписали ще 33 країни, в тому числі Україна. Стамбульська конвенція набула чинності 1 серпня 2014 року. Станом на січень 2018 року її підписали 45 країн та Європейський Союз. 5 червня 2020 року Володимир Зеленський пообіцяв винести на розгляд Ради законопроєкт щодо її ратифікації, але це так і не було зроблено. Громадські організації закликали президента і Раду терміново ратифікувати Стамбульську конвенцію. Проти ратифікації виступає Всеукраїнська Рада церков та деякі народні депутати, стверджуючи, що конвенція нав'язує гендерну ідеологію. З січня по вересень 2021 року зафіксовані 205 608 звернень з приводу домашнього насильства, з них від дітей 5001 звернення, від жінок 167 900, від чоловіків 32 707 звернень. Нагадаємо, Конвенція Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами, або Стамбульська конвенція, міжнародна угода Ради Європи щодо насильства проти жінок та домашнього насильства, відкрита для підписання 11 травня 2011 у Стамбулі, Туреччина. Метою конвенції є запобігання насильству, захист постраждалих і покінчення з безкарністю злочинців. Ряд християнських організацій та церков вважає, що конвенція має на меті просування гендерних ідей. У березні 2021 року Туреччина скасувала свій підпис і ратифікацію Стамбульської конвенції з формулюванням, що вона використовувалася для нормалізації гомосексуальності, йдеться на сайтах Суспільного та Ради Європи. Отож, друзі, нагадаємо, що в рамках програми «Між нами» ми сьогодні говоримо про Стамбульську конвенцію. З нами в студії Наталія Лобач, координаторка громадської організації «Інсайт». Пані Наталія, ви чули, що сказав Сергій Кальцев? З довідками також почули, що деякі релігійні організації, вони теж проти. Зазначимо, що ми запрошували на ефір і просили коментарі, але на цю хвилину представники релігійних організацій, які не підтримують ратифікацію конвенції з різних причин, не змогли бути присутніми і також прокоментувати. Тож чекаємо їх вже на наступне обговорення теми. Стосовно запитань, в чому основна, на вашу думку, непримиримість у цьому питанні? Чому немає одностайної думки? Тут питання, і тут про те, що я або люди, які хочуть, аби Стамбульська конвенція запрацювала, аби такий комплексний документ, який б рятував життя вже сьогодні або вже завтра, працював в Україні, чому вони цього не хочуть? Як вони це оформлюють, проти чого борються, я не розумію. Тому що Стамбульська конвенція – це протидія насильству. Це головне, і це відкритий документ, який можна просто забити в пошук, подивитися, почитати. Там все давно вже перекладено українською, це вже можна побачити. Те, що я почула від депутатів, я, чесно кажучи, взагалі не розумію, як це дотично до проблеми насильства. То це, як пов'язане одне з іншим, і в мене таке особисте відчуття, що вони не дуже читали взагалі про що. Там 50 сторінок, можливо, не розібралися? Може забагато, не знаю, в чому питання. Тобто тут я вже можу тільки там якось фантазувати, да, в чому проблема, там, що да, не хочуть сприймати. В чому проблема, чому депутати не хочуть, аби насильство в Україні стало менше, аби насильство над жінками, аби домашнє насильство стало менше. Ми почули, що саме релігійні організації, їх трішечки бентежить поняття гендер. Поняття гендер давно вже є в багатьох законодавчих актах. Тобто ця маніпуляція, чесно кажучи, якщо пам'ятаю, десь там 5 років тому,
вже це обговорювалось, і вже це всі документи, всі аргументи, вони всі лунали, і про те, що гендер давно вже є в законодавчих документах. В чому питання? Не знаю, для чого знову намагаються якось на цій дуже, ну, дуже важкій темі грати, я не знаю. Ми маємо довідку. Так, ще одну довідку, і пропонуємо саме зараз нашим слухачам і глядачам пригадати з цієї довідки, яку підготували наші колеги, що таке гендер. Гендер. У гендерних дослідженнях соціальна характеристика, через яку визначаються поняття чоловік і жінка, психосоціальні, соціокультурні ролі чоловіка і жінки як особистостей, а також психобіологічні особливості, на які впливає біологічна стать, цілісна психічна репрезентація статі, сповнена динамічних, глибинних, пізнавальних та поведінкових понять жіночого та чоловічого, здобутих індивідом внаслідок набуття індивідуального гендерного досвіду. Тобто гендер – це соціальний конструктор, який визначає соціальну стать людини, йдеться на офіційному сайті представництва ООН в Україні. Отож, ми пригадали з довідкою, яку підготували наші колеги, що таке поняття гендер, то основні причини того, що з 2011 року, тобто вже 10 років, Україна так і не змогла ратифікувати конвенцію, ви вбачаєте в неправильному розумінні визначених деяких понять от стосовно гендеру теж? Я просто не знаю, це ж, я не знаю, чому не приймають. Тому що Україна була з тих країн, яка взагалі формувала цей документ. Це певні зобов'язання, які декларувала сама країна. Да? Тобто це той документ, який писався в тому числі представниками, представницями України. Тобто це документ, який ми прийшли до Європи і сказали, нам це потрібно. А потім 10 років в Раді воно не вирішується. Я не знаю, до чого можна прискіпитися до цього терміну, а може ще до чогось, а може ще щось вигадати. Проблема в тому, що саме той документ, який має боротися з насильством, він не приймається. І вигадуються якісь причини з цього. Ми почули в поясненнях, зокрема, Сергія Кальцева, що, по-перше, ходити до одного туалету і дівчата, і хлопці можуть, середній рід, тобто це натяк на трансгендерність, на те, що ми стираємо повністю, стираються межі між жінками і чоловіками. І, власне, що говорять релігійні організації, що так само традиційне, класичне формування класичної нашої системи родинної так само буде стиратися. Чи правда це? Чи все-таки потрібно вчитуватися в те, що написано в Стамбульській конвенції? Які основні от статті, головні, ви вважаєте, потрібно перш за все прочитати? Так. По-перше, Стамбульська конвенція – це комплексний документ. Дуже багато насправді робиться в Україні і приймаються закони, які запобігають домашньому насильству. Але Стамбульська конвенція – це такий ніби парасолька, ніби такий документ, який комплексно вирішує цю проблему. Там є пункти, пов'язані з відкриттям шелтерів, наприклад. І тут до питання, чому, навіщо нам Стамбульська конвенція, у нас же є якісь такі державні документи, які приймали, які, слава Богу, що приймали, які вже запобігають насильству. Але, наприклад, те, що у нас є, немає такого документу загальноєвропейського, у нас, наприклад, проблеми тих же шелтерів вирішуються на місцях, що називається. Тобто шелтер – це так притулок для жінок, які втікають від аб'юзерів. І він принципово має там бути секретним, має дотримуватись таких характеристик, де дійсно було безпечно. І виходить так, що, наприклад, ті ж там шелтери відкривають в регіонах і роблять їх відкритими. Більш того, там один з мерів зробив навіть такі прям урочисте відкриття з перерізанням стрічок, тобто відкрив адресу, яка має бути секретною. Або в Івано-Франківську зробили шелтер разом з безхатченками, тобто яка жінка туди буде втікати. І це те, що має бути унормовано. І документ, він, власне, і дає оці норми. І це те, що ми втрачаємо, коли в'язуємося в цю дискусію, да, в'язуємося в фантазії депутатів. Ми зараз просто втрачаємо, наприклад, те, що пов'язано з шелтерами, те, що пов'язано з комплексною програмою запобігання насильству, те, що пов'язано з програмою роботи з кривдниками, те, що пов'язано з програмою взагалі відчуття і такого сенситивного сприйняття, що таке насильство. Тобто насильство – це не тільки те, що було в Радянському Союзі, коли вже просто
кров тече, да? Тобто те насильство, воно є і сексуальне, і психологічне, і економічне, яке дуже важке, тому що часто жінки просто не можуть кудись піти, тому що вони залежать від чоловіка. Ну і Стамбульська конвенція, вона це все розписує, тобто вона дає підґрунтя, аби суспільство зростало, аби суспільство мало взагалі змогу боротися з цим явищем. Власне, стандартно Стамбульська конвенція, це, якщо так визначення, це міжнародний стандарт захисту жінок від усіх форм насильства, включаючи і домашнє, про що ми говоримо. На сьогодні вона є найбільш всеосяжною міжнародною угодою в цій сфері, що використовується як основа для дій багатьох країн Європи та за її межами. В березні 2021 року Туреччина оголосила про денонсацію конвенції та в липні вийшла з нею. Останньою ратифікувала конвенцію Молдова, де було багато маніпуляцій довкола цієї теми. І ось на сьогодні ще 11 країн на шляху до її ратифікації, серед них і Україна. Пані Наталія, от Туреччина, вона і першою підписала, і першою вийшла з цього договору. То чи є, на вашу думку, сенс запоріжцям змагатися за ратифікацію конвенції? Якщо тут питання, наскільки ми хочемо жити в суспільстві, де обмежується право жінок взагалі бути людиною, якщо чесно. Тобто ті країни, які не підписали або які виходять, це якраз країни, які дуже або повільно, або швидко рухаються до такого утискання, дуже відкритого утискання прав жінок. І наскільки це про Україну, я не думаю, що про Україну. Я б хотіла згадати нашого прекрасного сусіда в лапках в Росії. Наприклад, якщо телефонує жінка вперше в поліцію, що зазнає насильство від чоловіка, цей дзвінок взагалі не сприймають, тому що воспитательний момент, да? Тобто така теорія, а потім вже там другий і теж не дуже реагують. Тобто, куди ми рухаємося? Або ми рухаємося в бік таких країн, як Росія, або таких країн, де відкрито утискається в право жінок, або ми рухаємося в бік країн, де економіка успішна, де права людей взагалі виконуються, і де якість життя висока. І Стамбульська конвенція про те, що вона певний такий маркер. Тобто ви до кого? Ви до тих, для яких важливе життя людей, життя жінок, права людини? Чи до тих країн, де умовна така картинка, я не знаю, якихось цінностей таких середньовічних, да, де взагалі жінка не дуже людина? Ще про внутрішнє законодавство. Пані Наталю, в статті 2 щодо сфери застосування йдеться, конвенція застосовується в мирний час і в ситуаціях збройного конфлікту. Тобто для України ратифікація, наскільки я розумію, має бути важливою, оскільки у нас триває війна вже 8 років. Але все-таки, чи достатньо, можливо, законодавчо захищені ми в умовах збройного конфлікту, тим більше Запорізька область поруч, сусідня із війною? І, можливо, тому ще відкладається ратифікація, бо у нас хороше законодавство. У нас хороше законодавство, але є певні моменти, які не враховують законодавство. І дивіться, ще Стамбульська конвенція – це про те, що нам, Європа гарантує, що ці норми прав людини, ці норми, які захищають людину всередині сім'ї, що вони будуть дотримуватися. І в нас буває ситуація, коли там приходить не дуже там те керівництво України, да, яке б нам хотілося. Да? Ми всі пам'ятаємо президента-втікача, який йшов в Європу, а потім передумав йти в Європу. І в цьому сенсі Європа то є такий важель, який нам дає засади, нам дає таку базу, що ці права будуть дотримуватися. Тобто вони будуть на рівні Європи спостерігатися, як дотримуються ці права. А так, ми не можемо вчитися, не ратифікуючи конвенцію, як, власне, поводитися з жертвами збройного конфлікту? Це є, і абсолютно ми в цьому сенсі, всі там організації, які працюють з цим, да, з правами жінок, звісно ж, наголошують, що те, що є суви, є зміни, це дуже, ну, дуже такий позитивний такий елемент, який показує, що у нас є певний такий рух і поступ до прав жінок. То просто питання, що от як з цими шелтерами, да? Тобто сприймається закон, наприклад, що там в кожному регіону там зробити шелтери. Але як це зробити? Ну тобто роблять на свій смак, да? Або так само, як в Запоріжжі, у нас намагалися зробити шелтер знову ж таки з відкритою адресою. Ну тобто, це принципово не про притулок, тому що якщо жінка втікає, вона має бути захищеною, а не до відкритої якоїсь адреси втікати. Ну тобто, в цьому сенсі те, що є законодавство України, це дуже класно, що вони є і що вони йдуть там далі, розвиваються, але їх недостатньо.
Отож, нагадаємо, з Наталією Лобач, координаторкою громадської організації «Інсайт», членкинею громадської ініціативи «Марш жінок», обговорюємо причини протистояння запоріжців в питанні ратифікації Стамбульської конвенції. Перервемося на невеличку паузу і повернемося. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Друзі, тож ми повернулися, як і обіцяли, за кілька секунд. Нагадаємо, що з нами Наталія Лобач, координаторка громадської організації «Інсайт». Одна з думок, що висловлюють противники ратифікації конвенції, цитую, «Стамбульська конвенція дискримінує чоловіків і робить їх однобічно відповідальними за вчинення домашнього насильства». Одна з національностей, які проживають на території області, які стикаються з гендерною нерівністю, це роми. Про ставлення до ратифікації Стамбульської конвенції ми перед ефіром розпитали телефоном президентку громадської організації «Голос Ромні» Анжеліку Білову. Я підтримую ратифікацію Стамбульської конвенції. 115 тисяч скарг і повідомлень про домашнє насильство було зафіксовано національною поліцією у 2018 році. У 2019 році їх кількість зросла майже на чверть. У 2020 році на 50%. За даними Національної соціальної сервісної служби України, за 9 місяців 2021 року зафіксовано 205 608 звернень з приводу домашнього насильства, із них 82% від жінок. Стамбульська конвенція містить широкий спектр зобов'язань, націлених на запобігання насильству, захист постраждалих, притягнення винних до відповідальності, реалізацію скоординованої політики і сприяння міжнародному співробітництву. Конвенція також передбачає механізм моніторингу, встановлює обов'язки стосовно збору даних та підтримки досліджень проблем насильства проти жінок. Конвенція не містить жодної загрози інституту сім'ї і не регулює сімейне життя. Держави не зобов'язані змінювати традиційне розуміння сім'ї. Слово «гендер» не замінює поняття «жінки» та «чоловіки». Так само, як і конвенція, не пропагує будь-яку гендерну ідеологію. Конвенція використовує поняття «гендер» у значенні соціально закріплених ролей, поведінки, діяльності і характерних ознак, які певне суспільство вважає належними для жінок та чоловіків. Конвенцією також не передбачено визнання одностатевих шлюбів. Конвенція жодним чином не впливає на норми національного цивільного права щодо шлюбних відносин. Усім, хто вагається або має стереотипи щодо Стамбульської конвенції, раджу почитати повний текст Стамбульської конвенції на сайті Ради Європи. Отож, про своє ставлення до ратифікації Стамбульської конвенції в коментарі нам розповіла президентка громадської організації «Голос Ромні» Анжеліка Білова. Пані Наталія, прокоментуєте почути? Я погоджуюсь. Пані Анжеліко, ви погоджуєтеся з думкою щодо того, що чоловіки будуть в усьому винні, якщо ми ратифікуємо конвенцію? Знову ж таки, моє відчуття, що ми намагаємося відповісти на певні думки певних депутатів. І я в цьому сенсі закликаю, знову ж таки, повернутися до тексту конвенції. І якщо депутати говорять щось, аби вони говорили, про що саме, де вони саме це знаходять в конвенції. Так виходить, що в них певні якісь думки, певні якісь емоції з приводу може, своїх там відчуттів. Або можливо, це політична гра, ви не гадаєте? Я не знаю. Я правда не знаю, що... Не стикалися з якимись думками запоріжців, які відрізняються від того, що ми почули від Сергія Кальцева, від того, що ми почули від Анжеліки Білової. Які ще думки запоріжців вам зустрічались безпосередньо щодо Стамбульської конвенції? Зустрічались думки про те, що дійсно з насильством треба боротися. І 200 тисяч, навіть більше, ніж 200 тисяч звернень, це шалена просто цифра. Це дуже-дуже-дуже багато звернень, дуже багато насильства, яке є просто сьогодні в Україні. І з цим треба боротися, і з цим треба приймати якісь рішення, а не йти на поводу в тих депутатів, які намагаються на цій темі, на цій дуже важкій темі, намагаються щось робити. Не знаю, що. Не знаю, що в них думках і що вони хочуть. Але я точно знаю, що це те, з чим от кожен і кожна із нас можуть просто боротися і можуть впливати. Тобто у нас є такі інструменти, ми вже там в 21-му сторіччі, і, слава Богу, такій незалежній державі, де можна проголосувати, сказати, я хочу там ратифікувати. У нас залишається буквально 40 секунд.
І хочеться декілька думок від вас почути. Плюси та мінуси. Що матимуть запоріжці після ратифікації конвенції? Будуть мати комплексну систему боротьби з насильством в сім'ях. Мінуси будуть? Ні. Що будете робити далі, якщо ратифікація знову відкладеться? Будемо боротися за це. Це знову важливо. Марш? Марш буде, марш завжди проходить. Це важливий такий момент, показувати свою позицію. Можливо, інформаційна кампанія більша потрібна? Да, я в цьому сенсі заохочую і глядачів, і слухачів долучатися в цій кампанії. І дуже, до речі, багато зірок зараз долучається і говорять про це. Альона, Маша Єфросініна, зараз там йдуть ще перемовини. Це те, що підтримують дійсно. Друзі, тож перевіряйте джерела інформації і пам'ятайте, що потрібно аналізувати інформацію, яку ви отримуєте. Читайте конвенцію, ну а тема ще не закрита. З Наталією Лобич говорили про це. Юлія Сфронова, Поліна Сніжина, побачимося і почуємося на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».